Владимир Путін, судячи з усього, судячи з тих слів, які пролунали з пащі його вірного спутника Лаврова, він почав шутіти. І шутіти він почав зі Сполученими Штатами. В який саме спосіб? Давайте почуємо, що видав Лавров під час інтерв'ю арабам. У нього арабське телебачення брало, брало інтерв'ю, і Лавров почав розповідати про нові шутки Путіна. Це треба бачити, це треба чути. Пан Путін у тому, що стосується виборів у США, пожартував, сказав, що ми підтримуємо Камалу Гарріс. Як Росія розраховує свою політику щодо майбутнього президента? Як Росія розраховує свою політику в відношенні майбутнього президента? Наскільки вона зміниться? Ви ж самі сказали, що президент Путін пожартував. У нього гарне почуття гумору. Він неодноразово вдається до жартів під час своїх виступів, у своїх інтерв'ю. Я не бачу будь-якої різниці ані щодо нинішньої виборчої кампанії, ані щодо майбутніх виборчих кампаній у Сполучених Штатах на тривалий період часу. Тому що там діє та сама горизвісна глибинна держава, це система. Ось президент Байден, на жаль, просто в такому фізичному стані, що вже довгий час він не може керувати країною. Але країна крутить ці ось шестеринки, продовжують військову кампанію через український режим. В інших частинах світу продовжують блокувати будь-які резолюції в Раді безпеки ООН, які вимагають припинення вогню в секторі Газу і на Західному березі. Тобто машина працює, а... Машина дійсно працює, працює, судячи з усього, в своїх інтересах дуже непогано. В інтересах України вона працює так собі, але в будь-якому разі, я просто хочу нагадати, що це той самий Лавров, ну якщо в нього немає двійників, який 4 вересня заявив американцям: «Не надо шутіть з нами, не надо шутіть з нашими красними лініями, американці знають, де вони проходять». Судячи з усього, вони знову подорожують ці красні лінії. І завдяки силам оборони України ми з вами, дорогі друзі, можемо вивчати занімательну географію Російської Федерації. Тарапець, на Тихорецькую состав відправився. Можемо іще їхній фольклор згадати, радянський, в тому числі фольклор. Це ж, я от тільки зараз усвідомив, уявіть собі, Тихорецький район – в Краснодарському краї Росії. Туди сьогодні прилетіло, прилетіло конкретно, ми бачили ці кадри, ми розуміємо, наслідки там можуть бути не менш жахливі, ніж у Торопці, хочеться, щоб ще більш жахливі були, але не факт. І от цей Тихорецький район, це той, саме той арсенал, куди в момент прильоту приїхав состав. Це те, що нам повідомляють у Генштабі офіційно. За наявною інформацією, туди приїхав состав, тобто, судячи з усього, йдеться про потяг, і привіз ще більше боєприпасів, в тому числі з Північної Кореї. На Тихорецькую состав відправився. Це ж, бачите, як жартують сили оборони, дійсно жартують з Путіним, і з Лавровим, і ну, ті, хто знають цей радянський, так би мовити, фольклор на Заході, до них теж, судячи з усього, доходить. От щоб точно доходило, закликаю вас ділитися цим відео, цією трансляцією. Будемо разом розшифровувати і далі послання Сил оборони України всьому світові. Я підкреслюю, що удари по російських арсеналах зброї – це набагато потужніший сигнал, ніж ну, мені здається, ніж будь-що, що можна собі уявити. І як цей сигнал сприймають на Заході, ми вже обговорили, але який військовий ефект матиме це на полі бою? Хоча, ми розуміємо, психологічний ефект, мабуть, теж є. Я впевнений, що українським військовим дуже подобається, їх дуже підбадьорює ця от картина, коли просто злітають в повітря не склади, а арсенали зброї.